У Курській області чернівецькі десантники влаштували росіянам смертоносну засідку. Таке відео опублікувало командування десантно-штурмових військ ЗСУ. І от на кадрах видно потужну перестрілку. Розбиті УАЗ та машини, біля яких лежать поранені російські військові. Як вказано, відео від першої особи воїна-десантника 82-ї бригади ДШВ Збройних сил України. Ну і тим часом уся німецька зброя передавалася під відповідальність України. Про це заявив міністр фінансів Німеччини Крістіан Ліндер. Він зазначає, що зброя передана під відповідальність України, яка захищається від агресора і реалізує своє право на самооборону. Нагадаю, що раніше видання Bild повідомляло, що на одному з відео з Курської області був помічений інженерний танк «Вісент» на базі танка «Леопард-1К» із символікою української армії. І припускається, що Україна під час операції на Курщині використовує кілька таких машин.